Дивись, точка дальше. Ось металева дверь, тройка. Це все один заряд. Пробиває наскрізь. Показую. Ось вона пробила наскрізь. Пробиває ці двері. Ну це легенький, але після. Оце я тут стою у дверях. Хотів відкрити ці двері. Зайдіть, покажу, де вона закінчилась від тобі. Ось дивіться сюди. Ось я стою тут, вона оце пробиває, я тут. Сюди, сюди, там вибито. Дивіться, моя рука так вся. І оце вона тут закінчила політ, впала сюди під ноги мені, а я отут стою. Ну дивіться, це чудо. Тепер подивіться, що в мене з кімнати. Ось дивіться. Оце шутон. Це наступна квартира. Дирки видно. Оце в осколках у мене все посічено. Там дивіться. Ну, оце на все. Оце мій балкон вирвало замок. От бачите, проходило через балкон. Окна всі. Посікло всю одежу. Вона нічого не залишилось. Подивіться, де заходить ще двох. Вон. Дирка та скрізня. Чуть вище батареї. Тут проходило прямо через балкон. Ідіть сюди, дивіться. У мене не залишилося нічого. Оце що на мені.